Така мобільна лабораторія, запевняють фахівці, для України унікальна. На збір та налаштування апаратури знадобився практично рік. Коштує обладнання близько 12 мільйонів гривень. Завдяки йому, кажуть знавці, дослідження можна виконувати на найсучаснішому рівні. І от зупинились на такому от обладнанні, на таких інгредієнтах. Це атмосферний воздух, цілий ряд, більше 15 інгредієнтів. Це радіаційний фон. Это отбор проб поверхностных водоемов и такая экспресс-диагностика самых таких острых показателей типа нефтепродуктов и возможность отбора проб почвы и доставки ее в нашу лабораторию для исследований. Відбір проб з повітря виконується через ось ці прилади з відкритих дверей автівки. Основне обладнання знаходиться всередині. Датчики показують концентрацію повітря, діоксидів сірки, азоту та вуглецю, вміст озону, формальдегіду та багато чого іншого. Гамафон вимірює пристрій Георад. Всі дані на мапі. Даний прибор заміряє дозу гамафона в вода чека є в воздухе і в землі. Дозу від землі излучення виводить на карту і показує на даний момент текущее значення. Ми бачимо, що немає перевищень. Протягом півгодини лабораторія може дізнатися все про стан повітря, води та ґрунту у будь-якому місці. З її роботою вже ознайомилися представники моніторингової місії ОБСЄ. Викликати ж лабораторію можуть і самі запоріжці. Лабораторія працює круглі сутки. Всі дні тижня, включаючи праздники, вихідні. During the whole week, including holidays. Right. Виїжджають по своєму плану моніторинга і по жалобам. Ми були дуже раді дізнатися, як місцева влада вирішує проблеми моніторингу повітря. Дякуємо за демонстрацію того, як працює ця унікальна лабораторія. Це було дуже цікаво побачити. Мобільна лабораторія – це лише один з проєктів щодо контролю та поліпшення екології у місті, запевняють в мерії. У подальшому сподіваються використовувати дані її досліджень під час ухвалення рішень щодо покращення стану довкілля. Артур Туркін, Євгенія Вертій, Ярослав Кущ, Ілля Гірник, телеканал Z.